Журналіст Павло Шеремет, колишній депутат Державної Думи Росії Денис Вороненков, полковник головного управління розвідки Максим Шаповал, добровольці Тимур Махаурі та Аміна Акуєва. Це далеко не повний перелік людей, які були зухвало вбиті в Україні за останні півтора роки. Такого кримінального розгулу в історії держави ще не було. Українські правоохоронці нарікають все на руку Москви і гібридну війну з Росією. Звісно, принижувати активність російських спецслужб на території України не можна, але чи варто списувати все лише на них? Після Революції Гідності ми багато чули про рішучі реформи в сфері правопорядку. На практиці ж вони обмежились лише створенням патрульної поліції. До роботи карного розшуку, слідчих і оперативників зміни так і не дійшли. Реформу Служби безпеки України взагалі не розпочато. Розроблена лише концепція реформи, документ про наміри, який досі навіть не опублікований. Корупція в правоохоронній сфері не подолана, наголошують експерти. Що заважає силовикам концентруватись на виконанні своїх безпосередніх завдань. Крім того, що вони неефективні в своїй основній роботі, а вони просто ще використовують свою посаду, свої можливості для просто насправді незаконного свого збагачення. Виходить, у нас нові виклики, нові ризики, а ми не можемо адекватної відповіді дати. І кожного тижня щось відбувається таке з елементами, ну, фактично терористичними елементами в країні. І саме на цьому ми маємо сконцентрувати увагу. Потрібно визначитися з пріоритетами. Або ви працюєте на безпеку держави, або ви на власну кишеню працюєте. Ще більше погіршує ситуацію те, що через зупинку реформ стара система роботи правоохоронних органів зруйнована, але нову так і не збудували. Через люстрацію втратили свої посади в органах правопорядку значна кількість професіоналів, начальників відділів, департаментів, управлінь, які не мали відношення до політичного керівництва держави, а на зміну їм ніхто не прийшов. По всій країні не розслідуються сотні вбивств, наголошують фахівці. Оголення кадрового складу в СБУ, в розвідці і МВС професіоналів приводить до того, що наступає колапс правоохоронної системи. Сьогодні ми можемо констатувати, що вся правоохоронна система і система спецслужб працює надзвичайно непрофесійно, недосконало, що приводить до жертв. І треба повернути декілька тисяч людей в ці структури, які зроблять цю роботу. Після резонансних подій правоохоронці зазвичай кивають один на одного, намагаючись перекласти відповідальність. Сприяє цьому й дублювання повноважень в певних сферах. Так, за рекомендаціями Ради Європи, Служба безпеки України має перетворитись виключно на контррозвідувальний орган, який би боровся зі шпигунами і попереджував теракти, займаючись в першу чергу аналітичною роботою. Натомість зараз до повноважень СБУ входить і боротьба з економічними злочинами, і з корупцією, із організованою злочинністю. І втрачати ці повноваження в керівництві Служби безпеки не збираються. Є значна частина працівників Служби безпеки, які на Сході там роблять велику роботу. Але є інша частина, яка паразитує фактично. Інша частина, це я говорю про ті, які мають безпосередній контакт з бізнесом, які фактично є, скажімо, відлякують свою діяльність, відлякують потенційних інвесторів в Україну. Для прикладу, аналог Служби безпеки України в Німеччині. Служба захисту Конституції складається із 2,5 тисяч осіб і займається виключно контррозвідувальною діяльністю. В СБУ ж більше 33 тисяч службовців. При цьому населення Німеччини вдвічі більше України, а про ефективність спецслужб кожної з країн говорить криміногенна ситуація в них. Ключова ж проблема – це прагнення політиків зберегти вплив на правоохоронну систему України. Згідно закону та Конституції, правоохоронні органи мають бути самостійними. На практиці ж вони залежні від політичних груп, які знаходяться при владі та діють в їхніх інтересах. Без повної незалежності про професійних та ефективних правоохоронців в Україні не варто й говорити. І держава не зможе виконувати одну з головних своїх функцій – забезпечення безпеки людей. Без цього, за свою особисту безпеку, кожному громадянину доведеться відповідати самотужки.